Натюрморти, пейзажі, мишачий король. На мольбертах 24 картини Андрія Лещинського, художника без кистей рук. 5 широкоформатних робіт виставлені на аукціон. Решту можуть купити всі охочі. Херсонська обласна бібліотека для юнацтва вирішила підтримати художника. У нас є скринька, всі кошти фінансові можуть всі, хто побажає, донести в цю скриньку. У нас таке велике бажання йому допомогти. Він така людина життєрадісна, що йому хочеться допомагати. Наскільки він впевнений, наскільки він цілеспрямований, життєрадісний. Андрій не зміг бути присутнім на відкритті виставки і аукціоні через карантинні обмеження. З ним тримали зв'язок скайпом. Він розповів, що написав близько 5000 картин. Частину з них вдалось продати на онлайн-аукціоні, який влаштували представники громадської організації «А що зробив ти?». Анастасія познайомилась з хлопцем у лютому. Тоді від волонтерів привезла йому в каховку фарби і полотна. І зараз спільно з бібліотекою вирішили влаштувати виставку і аукціон вже офлайн. Після ми зробимо всі необхідні заходи, протоколи, відкриємо скриньку та перерахуємо йому на рахунок ці кошти. Я дуже рада, що все ж таки наші плани потрошечки здійснюються. Мрія Андрія на його полотнах. Будиночок за парканом, затишна оселя, квіти і фрукти на підвіконні. Триповерховий торт на 26-ліття. У день проведення аукціону вже викуплені 7 картин художника. Одну роботу він подарував бібліотеці на знак вдячності. Придбала картину, яка називається «Десь у місті є будинок, є дах. Отже, там є родина, там є, мабуть, достаток, здобутки». Є місточок до цієї родини. Мабуть, Андрію, можливо, не вистачає цього. Можливо, йому потрібно ще більше нашої уваги, тепла. Виставка картин Андрія Лещинського буде відкрита до 18 жовтня в бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавриньова. Допомогти художнику-аматору можуть всі охочі і наблизити його до здійснення мрії – заняття творчістю.